овіяне легендами старовинне містечко Нобель і донині зберігає дух минувшини. Поблизу нього виявлено залишки поселення доби мезоліту, тобто перші жителі на піщаних дюнах тутешніх озер і річок з'явилися ще десь 150 тисяч років тому. А першу письмову згадку про село містить Іпатіївський літопис за 1158 рік. У ті часи населення переважно займалося мисливством і рибальством. Відтоді, схоже, мало що змінилося. Додалося хіба що заробітчанство, а віднедавна – туризм. Незважаючи на Бруківку, яка вже фактично віджила своє, до місцевих водойм їдуть відпочивати і українці з різних куточків держави, і іноземці. Один з партнерів з Великобританії сказав, 21 століття така дорога, ці останні 25 кілометрів. А я йому просто сказав, якщо був тут би асфальт, цього б озера вже не існувало, як таке воно, як воно є. Тому рибаки, от всі ті, хто їх стримали, вони це розуміють. Нобель – озеро небезпечне і своєрідне, однак рукою подати і піщані береги Засвітського, де полюбляють відпочивати родинами. На всякого покупця, жартує Валентина Куцевич, свій продавець. На відміну від спільного українсько-англійського підприємства, вона пропонує дешевші і менш комфортні умови. Така собі поліська агросадиба. Однак і тут туристів вистачає. На річці човном возить чоловік, лодкою катає. Хочуть трактором возить, все є трактор, є коміком возять, по ягоди ходимо, по гриби, все таке. Городи не допомагають обробляти. Як і сіно грибуть далі. Від туризму в сільській казні зиск невеликий, а от людям є користь, каже сільський голова. Приїжджають сюди не тільки за свіжим повітрям, а й за домашньою їжею. Молоко, сир, сметану, овочі туристи купують у місцевого населення. Сама пані Валентина, коли є час, випікає хліб. І радіє, є попит. І хоча Нобель – село постчорнобильське, щодо якості дарів лісів, якими теж полюбляють ласувати гості, переконана сільський голова, не варто турбуватися. Всі кажуть, що у нас екологія чиста. Повітря чисте, земля чиста. Ми навіть на Білорусію возили ягоди, гриби. Ну, ми самі, от особисто, бо в нас живуть родичі на Білорусі, і вони там робили оці аналізи. Ну, нічого сказав, що нормально. От тільки нобельчани бажали б, аби не тільки туристам, а й їм у рідному селі жилося комфортно. Не часто, але іноді трапляються не надто культурні гості. Не вони від екології потерпають, а навпаки. Навіть по гриби пойти то гадко в ліс, і то не можна. Так загаджують. Особливо ті бутилки, всякі банки, поліетиленові мішки. Взагалі, ото собирав сільська рада і оп'ять. Тепер їх же не можна не палити, не... я не знаю, що робити. Після цього, як почали віддихати нас люди, більшість віддихаючих, берега більше почали засмічені бути. Простий вихід пропонує пан Степан та його односельці – встановити за в'їзд у зону відпочинку символічну плату і на ці кошти найняти на роботу прибиральника. Аби тутешня природа тішила око ще не одного покоління як корінного населення, так і відпочивальників. Галина Шепельна, Зармідріган, інформаційна програма «День».